У нас бюджет складає понад 8 мільярдів 400 мільйонів гривень, а з них 2 мільярди 300 це обласний бюджет, а решта бюджету це субвенції, допомоги і так далі. Обласний бюджет збалансований, видатки дорівнюють доходам. Розподілі коштів обласного бюджету в першу чергу було враховано дотримання вимоги статті 77 бюджетного кодексу України щодо забезпечення повному обсязі видатки на оплату праці та на оплату комунальних і нервових слів і інших психічних статей видатків. Хочу зазначити, що наші всі обласні установи на наступний рік в повному обсязі забезпечені коштами на виплату заробітної плати. Щодо інших видатків, то було враховано пропозиції головних підприємців коштів обласного бюджету, і ми всі підняли видатки мінімум на 10-12% до рівня цього року.